Хочеться зробити щось яскраве, осіннє. Жоржини і троянди. Я ніколи ще такого не бачила. Це гібіскус. І на цвіті, і такі ягодки. Не вистачає якихось ромашечок. Очіток. Шепшина до троянди. Як же я люблю ягідки такі, насіннячка, щось таке фактурненьке. Соня, то червоного, чорний і червоний. Листячко дикого винограду, щоб гарно тирчало. Жоржини. Гадайте, що це? Пишіть, у кого є ще на городі. Це ж оцей камсес, колокольчик, яскрава троянда сімейна, нероз'єднувана, соняхи. Вони вже оцвіли, але трошки ще є в квіточках. Гортензія. Колосочки. Майори. Жоржини. Кукурузиння. Я люблю злаки. Золотарник. Знайшла ще листя папороті. Оцініть, як вам мій креатив.